що анідною тисне в скроні мільйон пікардійських терцій і мої вологі долоні. Я відкритий, не наче книга, виривай із мене сторінки. Ти моя азотова крига, вже майже забутої жінки. Ти для мене мінус 140, я для тебе напевно інше. Ти для мене чорний вівторок, я для тебе напевно гірше. Ти для мене мінус 140, я для тебе напевно інше. Ти для мене чорний вівторок, я для тебе напевно гірше. Я для тебе напевно гірше. Віддаю тобі мої звуки, я іду по присмінені ніки, я збираю все на поруки, заміни мої координати для свого прагматичного блогу. Я продовжую глибше пірнати у пошуках власного Бога. Ти для мене мінус 140, я для тебе напевно інше. Ти для мене чорний вівторок, я для тебе напевно гірше. Ти для мене мінус 140, я для тебе напевно інше. Ти для мене чорний вівторок, я для тебе напевно гірше. Я для тебе напевно гірше. Держись, я в руках. Дякую.